На вихідних понад 30 пряникових будиночків виставили на продаж аукціон в одному із торгівельних центрів міста. До їх створення долучились усі бажаючі. Вже традиційна благодійна подія зібрала більше 24 тисяч гривень. Виручені кошти спрямують на лікування тяжкохворих дітей. Більше подробиць – далі. 11-річна Софія долучилась до благодійного аукціону. Створила разом з мамою і татом пряниковий будиночок. Будиночок Святого Миколая. Ми приклеїли там поряд сніговика з будиночком, зробили там на криші місяць і небо з зірками. Робили ми його десь, може, півтора години, десь так. Робили весь будиночок, там ще доклеювали сніговика далі мама, бо у нас би не зовсім гарно вийшло. У пряниковому містечку представлено 34 солодкі будиночки, а поміж них запустили іграшкову залізницю. Мета такого заходу – це волонтерство, а також можливість об'єднати як дорослих, так і малечу. Для аукціону готували вироби кондитери, діти зі шкіл та садочків, небайдужі чернівчани і не лише. Про те, що випікати – це зовсім не складно, вкотре доводить волонтер Катерина Пономарьова. Потрібно різдвяний настрій. От цього року ми, наприклад, з нашими волонтерами, всі волонтери зробили будиночок своєю родиною. Треба замістити тісто. Я з усіма ділюся рецептом і не скриваю зовсім, там немає ніяких таємниць. Я розповідаю, як зробити глазурь. Потрібно мати бажання, напевно, включити різдвяну музику під цей час, тому що ми коли робимо, ми включаємо різдвяну музику. І коли от ти входиш в цей різдвяний настрій, він у тебе сам собою складається, цей будиночок, тому що тут немає ніяких обмежень. Ти можеш його прикрасити будь-чим, що у тебе під руками, чи зробити такий будинок, який ти хочеш. Виручені кошти з продажів спрямують на лікування діток-інвалідів по програмі «Хоспіс». Лілія Луленко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».